Ми ізначально не думали виїжджати, тому що у нас пенсіонери, які погано ходять. Ми не могли за них уїхати. А взагалі, з перших дней у нас двохэтажний дім із підвалом, і до нас взагалі забігли 34 чоловіка. Хто до школи не добіг, забігли до нас. У нас першу ніч 34 чоловіка було в підвалі. Сусідів? Чужих людей і своїх, ну, і чужі приходили. Всі сиділи, ніч ми перебули. А потім було 24 чоловіка на наступний день. Трошки почали ми евакуювати людей вже, ну, хто уїжджав. Потім 15. Потім залишилось нас вже 5, ну, вже стариками. Ну, ми не можемо нікуди уїхати, ми вже держали оборону. А вони зайшли не зразу до нас, коли зайшли на стеклівку і на яблуньку, і вони тоді вже тут розвідали це все. І як заїхали, звісно, з усією технікою. З радіостанціями, танки, господи, 5 цих самих критих КАМАЗів привозили людей, вони мародерили везде, теж привозили ці всі шмотки, вони перебирали, що їм не треба, вони палили костри. Це жах був просто ужасний. Їм кожен день приїжджав бензовоз, привозило цих же 5 критих машин боєприпаси. Вони вигружали в магазинах континента. Ми були всі в снарядах заложені. Вони возле нашого доміка поставили 2 танка і гатили. Просто так гатили, що я не знаю, як нас Бог милував. Вони до нас залазили не один раз, через забор лізли, і ми у вас перевіримо все. І у вас оружие є, але я говорю, так нету, ви стоять, метла, говорю, якщо вам оружие, не вопрос. Ну, перевірили, вони ушли, вони побачили, що у нас в підвалі там кроваті і все, і лавки. Я говорю, ви розумієте, в нас люди ховаються, пожилі, дайте спокійно людям дожити. Ідіть, хлопці, собі, ідіть. І так раз, я їх другі лізуть. Я говорю, куди лізете? Вони мені забор ламають. Я говорю, куди ти ламаєш забор? А ну постав обратно, другий на мене автоматом. Тітка, ти чого орєш? На мене, я говорю, так, не орєш, говорю. А забор поставив на місце, давай телефон. Я говорю, нету телефона, зв'язку нету, води нету, газу нету, телефона нету, забор поставив на місце. Вони мені двоє тулять забор на місце. Це вже трошки це. Я це вже... ви построїли солдат? Це я так з ними, отак я з ними вигавкувала. Мене... Я потім тільки доходила, що думаю, боже, ну могли б вже 5 разів застрелити. Другий, в мене люк там колупав. Кажу, що ти вже там робиш? Люк, каже, мені треба. Я говорю, да покинь ти люк, тобі по вулиці мало люка, остав мені люк. Отсипись від мого люка. Другі приходять, а можна ми вас здесь за заборчиком поставимо? Я говорю, нельзя. Ну я же вас спрашиваю, я говорю, нельзя, я сказала. Короче, не спрашуйте, я сама не знаю. Я приходила після цього додому. У мене отако тіліпало і думаю, боже, що я ділаю? Вони могли мене прибити. Ну, вони уїхали. Ми, господі, слава тебе, господі. Це все пройшло. Ну, я боєць. Я боєць. Ви мене дуже здаємся. Крута. Ви дуже крута. Та я не знаю. Іноді просто потім до мене доходить, що думаю, ну зря я це все так. Ну, треба трошки було якось так. Я питалась з ними поговорити, якого хрена ви сюди прийшли. Що їм казали? А вони, я їх говорю, хлопці, ви розумієте, вас сюди ніхто не звав. Я до останнього дня працювала, і ви нам не потрібні були тут взагалі. Хто вас сюди звав? А вони говорять, да, а ми приїхали, тому що ви кошмарили Донбас і Луганськ. Я кажу, слухай, так тут же не Донбас і Луганськ. Ти не перепутав? Ти трошки не туди попав, кажу. А він каже, це ваш президент виноват, тому що він тупіт. Я говорю, а чого він наступит? Это все из-за него. Это все будет продолжаться, пока он не сдастся. Я говорю, слухай, я с тобой об этом поспорила, ну ты же с автоматом. Мы говорим, зачарование тут якісь. Короче, капец, то танчика мені паркують. Я говорю, ти куди мені паркуєш танчика? Убери його нахер отсюда. А він каже, так я його вот, должен спрятать. Я говорю, не надо мені тут спрятати, в мене серце вже больное, хату, говорю, мені розвалити, ну вас нахер отсюда. Короче, от так ми з ними воювали. Ну якось, ну не знаю, я була крепко убедительна, наверное, потому що як це назвати, я реально не знаю. От тільки зараз доходить, думаю, боже, ну сильно вирискували, звісно. Ну Бог милував нас, ми вижили. Слава Україні! Героям слава! І все буде Україна! Обов'язково. Дякую. Якщо ми їх знайдемо десь тут, ми їх самі візьмемо у плен. Ну вони так тікали, я думаю, що не сильно там в нас. Вони десь тут задержались. Ну, звісно, цих снарядів накидали багато. Треба ще розмінірувати. Так що, все буде Україна. Обов'язково. Дякую.